Вибачте. Ой, вибачте. Просто у нас цього тижня на каналі Hello N було 10 тисяч підписників. Ми всі такі раді, у нас стільки емоцій. І мені просто треба було трошки розслабитись. Отож, розпочинаємо наш випуск п'ятниці номер 14. У нас вже більше 10 тисяч підписників. І Hello N, як і обіцяла, проведе розіграш конкурсних призів. Мій канал цього тижня досягнув позначки 10 тисяч підписників. Ми змогли! 10 тисяч! 10 тисяч! Не зволікай, підписуйся! Підпишись! Підписничок! Ми тебе бачим! Ми тебе бачим! Єее! Yeah! Нас 10 тисяч! 10! 10! 10! Дякую вам, мої найдорожчі! Тепер проводимо розіграш! Починаємо з Toxic Face і двох бінбузлів з коментарів на YouTube. І спочатку визначимо переможця пачки Toxic Face. Отож, поїхали! І це у нас Даша YouTube! Вітаємо Дашу! Даша, напиши, як можна з тобою зв'язатись. Вконтакті або у Фейсбуці. І як ти там записана? Бінбузл отримує Алінка Андрусик. Алінка, вітаю тебе! Але напиши так само, як можна з тобою зв'язатись. Тепер другий бінбузл. І отримує його Анастасія Куліш. Анастасія, чекаємо від тебе також повідомлення. Вітаю тебе, Анастасія! Тепер переходимо до розіграшу бінбузлів у моїй групі у ВК. Копіюємо конкурсне відео з групи і вставляємо в спеціальний додаток для розіграшів ВКонтакті. Вибираємо кількість переможців, це є 2. І нам визначило двох випадкових переможців. Але, на жаль, один з них заблокований. Тому додатково визначаємо другого призера. Отож, перший переможець – це є Марія Король. Вітаю тебе, Марія! А другий – це Юля Скварок. Вітаю, дівчата, з перемогою! Прошу надіслати мені приватним повідомленням назви ваших YouTube-каналів, з яких ви підписані на наші канали, та поштові дані, куди відправляти призи. Друге, Hello N знов отримала листи від підписників. Я отримала 3 листи. 2 мені, а один з Латусі. Це з Латусі. Давайте почнемо з цього. Це є від Дегтяренко Вероніки. Відкриваємо. Це є поздоровлення з 8 березня. Ось тут можна натерти таку чорну цяточку і понюхати. І тоді відчувається, який є запах. Далі також якась рекламка. Ось тут якимось шоколадом пахне. Багато різних стікерів. Ось тут є орбізи. Кілька зелених орбізиків. Дякую тобі дуже. Зруйнуй цю сторінку. Ого, тут наклейка. Попроси друга зруйнувати якось цю сторінку. Не підглядай. Наскільки я зрозуміла, це є сторінка з щоденника, який називається «Зруйнуй мій щоденник». Привіт, я Вероніка, мені 11, я обожнюю твої відео і надсилаю тобі лист. Думаю, відкриєш його у відео. Ось мій номер. У мене теж є канал «Зеніка Стайл».
Також Златка дуже мила. Мої відео я дивлюсь давно. Ну ось папа. Тут є звичайні стікери. І яблучка. Я одержала від моєї однокласниці Софії Ковальчук два листа. Один для Златки, а один для мене. Давай, Златус, це твій. Відкривай. Ой. Нічого. Тут він заклеєний ось такими гарними ліпучками. Це якийсь камінь. Такий жовтий який. Жовтий камінь? О, дивися, Златуся. Дивися, кисечка, в тебе наклейки. Тут наклейки. Ага, все має бути тут. Злата, я дуже люблю твій канал. Златка Інтюб. Подобається тобі, Златочка, наклеєчки? Так. Покажи їй. Куди ти їх будеш клеїти? Наш альбом для наклеїв, так? Ні. А куди? Ось так. На ручку. Це закладки для Злату. Смайлик. Смайлик? Ось тут є квіточка. Камінчик тобі подобається, Златочка? Так. Сердечко, ялиночка, квіточка і сердечко. Це, напевно, це така стелочка. Тепер я відкриваю свій лист. А тут у мене наклейки з Frozen. Frozen. Так, Frozen. Тебе більше мене прийшли. Аня, я дуже сильно люблю твій канал. Передай мені, будь ласка, відео привіт. Тільки... І моїй сестриці папа. Привіт тобі, Софії. Привіт, Юліанко. Привіт, Софії. Привіт, Юліанко. І тут також є ось така приколочка. Дякую вам, дівчата. Папа. Тепер рубрика «Найкращий коментар». На каналі Anna Stories найбільше лайків набрав коментар від The Sofia Twin і від Cleo Vika Kid Show. На каналі Златка найбільше лайків набрав коментар від Олі Остапенко. І на каналі Hello Ed найбільше лайків набрали коментарі від Олеся Мініч та від Наталі. Тепер рубрика «Дзвінки підписникам». Сьогодні я не розігрую дзвінки, а телефоную до тих, хто найшвидше написав коментар для участі у рубриці «Дзвінок відписника» і прислала свій номер телефону згідно правил. Правила рубрики дзвінків у 11-му випуску п'ятниці, 10-му, 9-му і всіх попередніх. Спершу телефонуємо до Дарини Когут. Правильно набраний номер. Спробуйте набрати ще раз. Дарина, вибач, але ти вказала неправильний номер. Ми не можемо до тебе додзвонитись. Наступна – Юлія Пустовой. Юля, не можемо до тебе додзвонитись. Вибачай. Тепер телефонуємо до Марії Барабалюк. Алло, привіт! Це Аня з каналу Hello N. Привіт! У мене вже 10 тисяч підписників, і я дуже дякую тобі. Якщо б не ви мої підписники, в мене б не було 10 тисяч. Мені також приємно з тобою поговорити. А ти знімаєш відео? Так. Ой, я так цікава твого дзвінка. Якщо хочеш, можеш розказати щось про себе. Я вже була в класі вчився, мені 11 років. Ого, ти вже доросла. Так, я все одно дуже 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 люблю. Дякую, дуже приємно. Які тобі мої відео найбільше подобаються? Мені ще твої відео, це правда, ці зв'язки також. Зрозуміло. А ти вже підписалася на мій новий канал Anna Stories? Так, підписалася. А ти... Вчиш англійську, займаєшся? Так, у мене, я вчуся в гімназії, у мене англійська кожен день. Англійська кожен день? Ого, класно. А в нас два рази на тиждень. Ясно. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт. Я передаю привіт всім Аніним підписникам і всім своїм друзям,
Добре, передаємо їм привіт. Що ти робиш? Я зараз буду складати постель, позавтра вже до школи йти. Так, а у вас сьогодні був вихідний чи ні? Так, у нас був вихідний, до речі, вітаю тебе, що до школи. І тебе також. Дякую. Приємно було познайомитись. Мені теж дуже приємно познайомитись. Па-па. Па-па. Анастасія Гарнець. Анастасія, ти не піднімаєш трубку. Я не можу до тебе додзвонитись. Наступна у нас Маріка Якімець. Сьогодні до когось додзвонитись неможливо. Аліна Синюта. Алло. Алло, привіт, це Аня з каналу Hello N. Привіт, Аня. Привіт. У мене вже 10 тисяч підписів. Алло. А, я знімаю відео. З п'ятницю. Алло. Це твій маленький підписник. Можна дещо сказати? У мене вже 10 тисяч підписників, і я дуже рада, я дуже дякую тобі і твоєму братові маленькому, що дивитеся мої відео і підписані на мій канал і коментуєте. Дякую. Якби не ви, то б у мене не було 10 тисяч. І мені з тобою. Можеш розказати щось про себе? Мене звати Аліна, мені 9 років, я вчуся в 3 класі. Аня, я тебе справлю. Добре, а у тебе? Я нормально. Алло, якщо хочеш, можеш комусь передати привіт. Я передаю привіт всім студентам і всім твоїм підписникам. Добре, передаємо їм привіт. Ну, добре, па-па. Па-па. Дуже поганий зв'язок. Було дуже тяжко розмовляти. Привіт тобі, Аліна, і братику твоєму. Анастасія Мотревич. Алло. Алло, привіт, це Аня з каналу Hello N. Привіт. Привіт. У мене вже 10 тисяч підписників. І я дуже дякую тобі за те, що ти мій підписник і дивишся мої відео. Дякую. Можеш щось розказати про себе? Мене звати Настя, я вчуся в 6 класі, мені 12 років, і я живу в Хмельницькому. А, далеченько це. Так, трохи є. Що ти робиш? Я зараз буду робити уроки. Робити уроки? Так пізно? Так. А тобі багато уроків? Ні, не дуже. Не дуже? Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео. Я передаю привіт всім твоїм підписникам. Добре, а ти любиш дивитися мої відео? Так. А які тобі мої найбільше відео подобається? Випуск п'ятниці. Випуск п'ятниці? А ти якраз попадеш у випуск п'ятниці. Що? А ти підписана на мій новий канал Anna Stories? Так. Так? А ти займаєшся англійською і знаєш? Трохи. А на які ти гуртки ходиш? На фортепіано і на співи. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па. Мені також. Па-па. Юлія Шапулко. Юля, ми до тебе також не змогли додзвонитись. Всі мої підписники і глядачі, дякую вам, що ви у мене є. Рубрика привітів! Софія Завальська, Вероніка Котович, Міс Віки, Віка Олушинська. 4 березня у Віки було день народження. Вітаю тебе! Марта Винницька, Белла Лайф, дві сестрички Настунька і Дарунька, Лілія Мацько і її сім'ї, Таня Візавер, Наталі Шоу, Аміна Русланівна, Настя Романів, Нурана Сафарова, Ангеліна Павлишина,
Вікторія Сливчук, Іра Тесля, Софія Хома, Мар'яна Довгань, Бені 1245, Евеліна Лайф, Катя Акуленко, Креський Катерині. Привіт вам! А тепер сігни! Ще раз вам дякую за те, що ви є! Дивитесь і лайкаєте наші відео! Ми вас дуже любимо! До наступних зустрічей!